нас вже на одному домі щочек стоїть вже. Село Копили Полтавського району. Жителі збираються біля будинку, аби не дати газовикам встановити загальнобудинковий лічильник. Адже після його встановлення їм доведеться сплачувати більші платіжки. Ми забили на сполох, нам не потрібний щочок, у нас у кожного є свій щочок у кожній квартирі. Боїмося, що всі утечки в газу і все будуть не розчитувати на квартири, всі не платять, може хто платить, хто не платить. Це все буде тоді, а потім тільки якісь задовженості відключать увесь дім. Про приїзд газовиків мешканці дізнались з оголошення. Проте в ньому повідомляється не про встановлення лічильника, а про проведення аварійних робіт. Для чого обманювати? Треба було прийти, людям все одно сказати, а не писати. Ми проводимо аварійні роботи. На які це аварійні роботи? В такий хитрий спосіб газовики встановили лічильник на інший сусідній будинок. Оце 27 числа приїхали газовики і поставили нам ось цей щотчик. Без якої згоди, ніхто нікого не питав, ніхто не об'являв, ніхто ніде нічого. Мешканці проти встановлення загальнобудинкового лічильника. До того ж, без їх відома. Адже згідно зі статтею 10 Закону України про житлово-комунальне господарство, без дозволу мешканців й управителя цього робити вони не мали права. Ми не готові платити. Це їхня труба, пускай вони обслуговують свою трубу. І якщо є утечки, пускай їх устраняють. Ми, як жильці, не повинні платити по цьому щотчику. Тому що цей щотчик не вважає той газ, який ми потребуємо іменно в квартирі. Разом з жителями телефонуємо до Полтавагазу, аби дізнатись, що це за лічильник та чому його встановлюють без згоди споживачів. Проте відповіді почути не вдалося. Секретарі перенаправляли мешканців з одного відділу на інший. Як ви зможете це об'яснити? Ви, будь ласка, наберіть приймальню керівника виробничих служб. Ми згоди не давали на встановлення цих лічильників. Я номер телефону начальника служби, дзвоніть до нього. Телефонуємо в прислужбу «Полтавагаз» за поясненнями. Зараз, на жаль, відсутній зв'язок з вашим опонентом. Зараз ми зателефонували в прислужбу «Полтавагазу», проте зв'язок із прес-секретарем відсутній. Зараз будемо йти тоді на прохідну. Далеко зайти нам не вдалося. Як завжди, нас зустрічає охорона. А скажіть, будь ласка, як нам можна поспілкуватися з прислужбою, тому що ми телефонуємо, вони слухавки не беруть? Перепрошую, тільки за дозволу. Давайте одійдемо. За дозволу кого? Прошу, прошу, сюди, вийдіть. Угу. По-перше, ні, уберіться. Я не даю згоду, щоб мене записували. І так декілька хвилин. Ну, як завжди, от саме ця територія знаходиться поза межами дозволено. Охорона не впускає і проблеми мешканців їх не хвилюють. Ми ще раз зателефонували в прес-службу. Цього разу нам відповіли. Для того, щоб ми мали повну інформацію, будь ласка, зайдіть нас на сайт, у нас є там форма запиту інформаційного. Впишіть всі дані, адреса суть претензії, угу. І ми протягом 5 днів вам надамо відповідь. Ми написали інформаційне звернення. Яку відповідь нададуть газовики? Дивіться в наших наступних сюжетах. Ірина Щербак, Сергій Глоба, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».